Як зробити обтікання текстом картинки в Word? Переходимо в програму Word. Для прикладу відкриємо вже готовий документ. Для того, щоб вставити рисунок в текст, потрібно натиснути вставки, обрати рисунок. Вставляємо той, що нам потрібно. Далі натискаємо правою клавішою миші на рисунку, обираємо обтікання текстом. Тут багато варіантів, які можна обрати. Найпопулярніший – це обтікання зверху та знизу. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.